Вітання, колеги! Мене звати Світлана Кульчицька. Працюю вчителем історії у приватному закладі загальної середньої освіти міста Львова, ліцеї «Дивосвіт». Я Анна Клочана, викладаю англійську мову. Сьогодні ми з колегою хочемо продемонструвати вам фрагмент інтегрованого уроку історії та англійської мови у 6 класі та показати на практиці про можливості використання програми «Мозабук». Чому так важливо інтегрувати історію та англійську? Вивчення історії насамперед сприяє розвитку критичного мислення. А використання англійської мови для обговорення історичних подій сприяє розвитку аналітичних навичок. Працюємо з підручником Ірини Васильків, досліджуємо історію та суспільство, який ми попередньо завантажили у базу Мозабук і обрали відповідні сторінки. Тема уроку – праісторія. Prehistory. Паралельно подаємо список невідомих слів та виразів англійською мовою, які будуть часто зустрічатися та необхідні для висловлення власної думки. Протягом уроку ми будемо використовувати такий інструмент, як гральний кубик. Кубик можна використовувати для інтерактивних завдань, де учні будуть обирати тему чи запитання, які потрібно обговорити. Для актуалізації знань на першому етапі нашого уроку використовуємо 3D-сцену, яка називається «Археологічні розкопки. Землянка». Важливо зауважити, що 3D-сцени містяться у медіатеці. Кожна 3D-сцена, так само як і наша, містить вмонтовану анімацію, розповідь диктора. Археологи вивчають минуле цивілізації через артефакти. Вікторину. А також є ряд 3D-сцен, які дають нам можливість віртуальної подорожі. Це сприяє кращому засвоєнню матеріалу. В кінцевому результаті робимо висновок про те, що основними джерелами до вивчення історії до писемного періоду є речові або археологічні, які ми знаходимо в результаті археологічних розкопок. Кожна 3D-сцена має варіант перекладу на іноземну мову, зокрема англійську. Продемонструємо цю сцену вже на англійській мові. А в кінці сцени можемо поставити підсумкове запитання. Таким чином ми забезпечимо можливість аналізу історичних подій на англійській мові. На етапі вивчення нового матеріалу для більш легкого його засвоєння та з метою акценту уваги на важливих подіях ми можемо використати такий інструмент, як збільшення. Для цього ми виділяємо текст та отримуємо визначення на весь екран. Для того, щоб познайомити учнів із засновником еволюції Чарльзом Дарвіном, використаємо такий інструмент, як портретна галерея. Чим важливий цей інструмент? По-перше, ми бачимо портрет вченого, роки його життя, рід діяльності. Дуже цікаво, що цей інструмент містить посилання і на інше джерело інформації, а саме на всім знайому Вікіпедію. За допомогою інструменту картки ми можемо провести ще такий інтерактив. Показуємо учням картинку, запитуємо учнів, хто це? Чарльз Дарвін. Пізніше ми ще можемо запитати, чим саме відомий, чи ви щось знаєте про теорію еволюції. За допомогою цього інструменту ми можемо не лише наголосити на відомих постатях, але активізувати лексико-граматичний матеріал. Головне – аналізуємо англійською мовою. Таким чином ми активізуємо критичне мислення. Як ще один варіант, можемо використати такий інструмент, як машина часу. Що потрібно для цього зробити? У пошуку вводимо ім'я вченого, який нас цікавить. В даному випадку це Чарльз Дарвін. Що ми бачимо? Знову ж таки, портрет вченого, роки його життя, рід діяльності. Чому цей інструмент називається машиною часу? Перейшовши, ми можемо побачити ряд видатних особистостей, які жили і творили в період засновника теорії еволюції.
Підсумовуючи знання про теорію еволюції, переходимо до характеристики основних представників роду Гому. Хочу розказати вам одну історичну цікавинку, яка надихнула нас з пані Анною на використання ще одного надзвичайно цікавого інструменту. У 1974 році міжнародна археологічна експедиція натрапила на дуже цікаву знахідку, яка вразила абсолютно всіх. Це був скелет, що належав прямоходячій особині жіночої статі. Усі були здивовані. Чисто випадково в цей час на радіо звучала пісня знаменитого гурту «Beatles» «Lucy in the Sky with Diamonds». Ця знахідка отримала назву «Люсі». За допомогою інструменту аудіо я з легкістю завантажила необхідний трек та можу продемонструвати учням. Крім того, ми запитаємо учнів, чим саме взаємопов'язана ця пісня та знахідка. Для пояснення нового матеріалу використовуємо 3D-сцену «Еволюція людини». За допомогою цієї 3D-сцени, на прикладі видозмін, які відбулися у черепній коробці, ми можемо простежити процес адаптації приматів до життя у навколишньому середовищі. Так само все це можна простежити на прикладі видозмін, які відбулися у корі головного мозку. Всю інформацію ми також можемо знайти іноземною мовою, а саме англійською. За допомогою 3D-сцени розселення людини розумної, ми можемо простежити основні етапи розселення кроманьйонця або Homo sapiens з Африки іншими материками і континентами. За допомогою 3D-сцен дуже легко інтегрувати іноземні мови з іншими предметами. Таким чином ми покажемо учням, як використовувати мову в різних аспектах. Ще один ефективний спосіб запам'ятати та уявити пройдений матеріал – це відео. У медіатеці ми можемо знайти безліч відеоматеріалів англійською мовою. At the dawn of the era of the upright man, two new types. Також можу провести інтерактивні завдання для розвитку мовленнєвої діяльності. Наприклад, почути подані слова, або знайти граматичні структури, чи відповісти на запитання після відео, або підсумувати прослухане. На етапі практичної діяльності на уроці використовуємо такий дієвий інструмент, як інтерактивні карти, які дають можливість кращої орієнтації в просторі. Оскільки Африка стала колискою людської цивілізації, обираємо Африку, фізичну карту і позначаємо, обравши маркер і улюблений колір, для акцентування уваги, до прикладу, місце першої знахідки приматів. Які ще можливості дає нам цей інструмент? За допомогою позначки ми можемо підписати місце, яке позначили на карті. До прикладу, Олдувайська ущелина. На завершальному етапі закріплення знань використаємо такий інструмент, як тести. Оскільки ми залучили два предмети – історія та англійська, ми проведемо цей тест двома мовами. До прикладу, true or false – подаємо тези про історію та обираємо правда чи брехня. До прикладу, правда, правда, брехня, брехня. Другий спосіб – тест українською мовою, за допомогою яких історичних джерел досліджують дописемний період. Цей тест із вибором однієї правильної відповіді. Отримуємо результати. Наприклад, тут ми справились на 50% правильні відповіді та неправильні 33%. Ми можемо створювати тести різноманітних форматів, опираючись на вік учнів та на їх потреби. Інтерактивна програма «Мозабук» – це невід'ємна складова сучасного уроку. Наші учні повинні отримувати якісні знання, а ми, вчителі, сприяти цьому.
Хто ще досі не спробував на своїх уроках можливості Мозабук, ми рекомендуємо зробити це вже сьогодні. Дякуємо за увагу. І на цьому наш урок завершено.